Bet Ukraine. Преміум-спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші. І пропоную нам звернути нашу увагу на заяви пани Урсули фон дер Ляєн. Росія не досягла цілі в Україні і втратила половину зброї, заявила вона. Путін не зміг досягти в Україні жодної зі своїх стратегічних цілей. Водночас Росія під час цієї загарбницької війни вже втратила половину власного військового обладнання та більш як 100 тисяч військовослужбовців. Я нагадаю, що за різними оцінками цифра коливається від 100 до 300 тисяч військовослужбовців. У середньому це 150 тисяч загиблих росіян, які прийшли качати права чи освобождати, чи робити там бозна що, вони собі придумали. Ну і саме про цю інформацію ми також говорили з нашими військовими експертами, які підтверджують, що, наприклад, якщо конкретно аналізувати позицію танків і ті втрати, які публікує наш Генштаб, то тут, певно, можна вже зробити висновки, що, ну, як мінімум 50% танків знищено нашими збройними силами. Також от про цю інформацію у Брюсселі під час виступу перед послами Євросоюзу заявила президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, цитую, «Росія хотіла стерти українську національну ідентичність, натомість вона загартувала українську ідентичність, зробила її сильнішою, ніж раніше. Росія хотіла ослабити НАТО, натомість НАТО отримала нове життя із двома новими союзниками, а оборонні витрати зростають по усьому Європейському Союзу. Російська армія втратила половину свого конвенційного обладнання та перетворила на жертву більше як 100 тисяч власних молодих чоловіків, а російські найманці повстали проти власних господарів. Або ще подумайте про російський Чорноморський флот, якого багато хто боявся. Сьогодні, завдяки хоробрим діям українців, він відступив від блокади Одеси, наголосила президент Європейської комісії. Ну і тут, насправді, максимально влучна відповідь, максимально влучний коментар по всім тим пунктам, по яким вона пройшлася. І те, що Росія хотіла захопити Україну достатньо швидко, хотіла тим самим ослабити альянс НАТО, погрожувала своєю другою армією світу і своїм Чорноморським флотом. І ми бачимо, як вже казали раніше, король та голий виявився, що нема таких потужностей, якщо вони були, то вони були застосовані максимально безглуздо у військовій справі, і наші Збройні Сили проявили великий інтелект, велику мужність, сміливість і нищили ворога, ризикуючи своїм життям, і продовжують це робити. Також вона нагадала, що протягом минулих вихідних відвідала Україну, зустрілася з керівництвом країн, виступила у Верховній Раді та відчула впевненість українців у власному європейському майбутньому. Цитую. «Послання, яке я чула від усіх у Києві, було чітко зрозумілим. Народ України прагне приєднатися до Європейського Союзу. Вони вірять в Європу, вони довіряють Європі більш ніж будь-коли раніше. І це безумовно, тому що весь континент, весь Європейський Союз мобілізувався для підтримки України. Але також завдяки самовідданій роботі персоналу ЄС у цій країні. Я хочу висловити пошану їм і, користуючись нагодою, усьому нашому персоналу по усьому світу», зазначила фон дер Ляєн. Тут теж абсолютно підтримуємо і дякуємо за ту підтримку, яку нам надають і продовжують надавати. Це і військова допомога, і гуманітарна допомога, і політична в тому числі, бо багато моментів політичних також існують, і ми бачимо, що вони продовжують набирати обертів. Про це ми згадаємо також і у наступній годині. Згадаємо ПАРЄ, де Путіна планують визнати диктатором після того, як він переобереться. Ну, а це відкриває для нас певні юридичні цікаві можливості, які саме будемо подалі обговорювати вже в наступній годині. Зараз ще давайте продовжимо про цю новину. Президент Єврокомісії нагадала, що російська
жорстока війна проти України триває вже понад 600 днів. Це більш ніж 600 днів війни та кровопролиття є виснажливими, але рішучість, яку виявляють українці, є не меншою, ніж вона була у перші дні російської агресії. Цитую, вони говорили мені, що сьогодні більше, ніж будь-коли, вони є господарями власного майбутнього. І вони праві. Вони сказали, подивіться, чого ми змогли досягти. Путін провалився у всіх своїх стратегічних завданнях. Його головною метою була зміна режиму. Він хотів скинути владу у Києві. Але його наступ проти столиці зазнав повного провалу, а українська влада стоїть твердо, спираючись на внутрішню та міжнародну підтримку. Рада Український парламент ухвалила далекосяжні реформи, які багато хто вважав неможливими до війни. Україна рухається вперед із амбіціями та рішучістю на шляху до Європейського Союзу, зазначила Урсула фон дер Ляєн.